інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Вони повернулися додому, і на їх повернення очікувала вся Україна. Українська експедиція в Антарктиді не могла через коронавірус вчасно повернутися додому зі станції Академік Вернадський, але їм врешті це вдалося. І зараз ми будемо говорити з нашим гостем, з нами на відеозв'язку Ігор Дикий, полярник. Ігоре, доброго дня, я вас вітаю. Доброго дня, Ірина. Ви якраз очолили нашу експедицію там і перебували. Скільки місяців ви перебували в Антарктиді? Практично 13 місяців тривала експедиція. Ну, власне, так сталося, що пандемія коронавірусу так застала вас не вдома. Як ви тоді сприйняли цю звістку, що доведеться ще залишатися на станції? Ну, якщо бути відвертому, ми готувалися до такого розвитку подій. Тобто вже десь підсвідомо задумувалися, хто зможе залишатися, бо там була така ще ситуація, що не лише на станції перебувала вже в період перезмінки експедиція 24-та, тобто мої люди, але ще було 17 чоловік літнього сезонного загону, які приїхали раніше працювати, науковців і будівельників. І, відповідно, в будь-якому випадку таку кількість людей неможливо було залишати на станції, бо станція розрахована на проживання малої кількості людей. Це тільки в літній період вона приймає таку велику кількість під час літнього сезону. Отож, вже йшлися такі думки, перемовини, хто реально з тої кількістю людей зможе залишитися на наступну експедицію, щоб не доставляти нову експедицію. Бо по факту чилійський корабель міг забрати з Антарктиди. В зв'язку з епідемією їм було легше забирати з Антарктиди, бо було зрозуміло, що люди, які є в Антарктиці, вони не є інфіковані 100%. Вони були ізольовані. Але приймати нову експедицію з України вони боялися. Тому що в будь-якому випадку експедиція мала летіти через інші аеропорти, і це був ризик, що вони можуть завести вірус в країну. І була заборона на прийом літаків з інших країн. А на вивіз, на виліт був дозвіл. Тому, і відповідно, ми розглядали теж такий варіант залишатися на другий термін. Тобто ще на наступних 12 місяців, так? Так. Ну, це емоційно, мабуть, і морально дуже складно, тому що рік провести так далеко від дому, в таких умовах непростих, абсолютно, можливо, ізольовано трохи від світу. І справді ще одна новина про другий термін, мабуть, була дуже шокуюча для вас. Але, на щастя, ви повернулися додому, як таки вдалося це зробити? Ну, і пізніше вже будемо говорити більше з вами про життя в Антарктиді, Іван. Ну, хочу сказати, що дорога додому вона була довготривала. Uh-huh. І, власне, ми помітили і побачили реально, що відбувається довкола, бо насправді паралізовані всі аеропорти в той період були і в Південній Америці, і в Європі, і, відповідно, було чимало зусиль, коли прийшов корабель чилійський, і, власне, ще не просто нас потрібно було забирати, мало бути перезмінка, тобто корабель чилійський привіз нову експедицію, привіз пальне 140 тонн дизельного пального, плюс більше 30 тонн провізії на наступний рік експедиції. Це все треба було розвантажити, а це вже в умовах, можна сказати, пізньої осені, коли вже випадає сніг, день короткий, шторми. Відповідно, працювали злагоджено всі і за короткий термін розвантажили цей корабель, прийняли. Мало того, що крім того, на той корабель треба завантажити багато сміття, тому що сміття також вивозиться з Антарктики. Це все, що накопичується і сортується за рік. Тобто це велика колосальна робота. І за такий короткий період, включаючи те, щоб встигнути, поки було якраз погодні умови, дозволяли за пару днів. І от тільки ми встигли оце розвантажити і завантажити. Якраз зіпсувалася погода, і ми, як можна сказати, в останній вагон потяга встигли сісти в цей корабель і перезмінитися, і вийти з території станції. Бо якраз після нас почав підходити лід,
Ну і, власне, ми встигли, скажімо так. Далі чекало нас 8 днів подорожі на кораблі. В таких нормальних умовах, літніх, то такий, ну, маршрут проходиться за 3-4 дні. Так ми йшли 8 днів, потім ми прибули в чилійський порт, місто Пунта-Аренас, і де далі нас було розселено в готелі, і таким чином ми очікували вже зв'язку літаків, тому що, знову ж таки, аеропорти були закриті, і Пунта-Аренас в той період був на повному карантині місто. І якраз коли в останній день перед вильотом карантин був знятий, і з'явилися перші рейси, і було організовано Антарктичним центром виліт першим рейсом з Пунта-Аренаса на Сантьяго. От. І далі вже, знову ж таки, ще один тиждень ми очікували на наступний пошук рейсів перших з Сантьяго на Бразилію. Тому що, знову ж таки, зв'язку не було, аеропорти закриті. І ми очікували, коли по лінії МЗС дуже багато зробили наші посли в Чилі, допомагали Антарктичному центру і експедиції, і, власне, також логісти з компанії «Інтерпромфлот», які займалися логістикою. Ну, тобто це було задіяно дуже багато людей. Це така, ну, складна робота, яку непомітно було, не видно, бо коли повністю паралізовані будь-які магістралі, в тому числі літаки, ну, це дуже важко практично подолати відстань в пів планети. От. Ну і далі все-таки по лінії МЗС був організовано літак через Бразилію, а далі нас, знову ж таки, посли вже зустрічали в Лісабоні, в Португалії, і теж ми разом з іншими українцями, які були зібрані на території Португалії вже літаком, летіли в Бориспіль, в Україну. Тобто вся наша мандрівка зайняла фактично 24 доби. Майже місяць ви поверталися додому з Антарктиди. Неймовірно. Так. Ми тільки могли спостерігати за цими фотографіями в соціальних мережах і тримали кулачки за вас, аби все вдалося. І слава Богу, що ви вже вдома. Ну і зараз можемо просто згадувати цей рік, який ви прожили в Антарктиді. Ігоре, мені дуже цікаво, тому що ну, це така трошки ізоляція, так, бути на краю світу. В той час, за цей рік, світ змінився. В Україні змінилася влада, відбулися вибори, відбулися багато різних шокуючих подій в різних країнах. Нас всіх сколихнула пандемія COVID-19, так. Ну, ми живемо вже в трошки зміненій реальності сьогодні після карантину, переживаючи ці такі справді потрясіння. І як вам було там знаходитися на станції академіка Вернадського, співпереживати, можливо, за подіями в Україні? Чи стежили ви за ними? І як виглядало життя в Антарктиді в цей час на самій станції? Ну, звісно, що ми були інформовані подіями в Україні, бо, власне, зараз же на станції є інтернет, хоча він є також лімітований, але вже є більше інформації, є можливість зв'язуватися з рідними, близькими, виходити в ефір при певних умовах. І, відповідно, інформація була. Ну, звісно, що тяжко це все сприймається, тому що на відстані, ви знаєте, набагато важче сприймати, коли є все-таки, ну, неповна інформація обмежена, тому, відповідно, в таких умовах воно, як би, скажімо, накопичуються переживання, хвилювання за всі ті моменти і рідних, близьких. Ну і рік – це є досить довготривалий термін, період для такого перебування, в першу чергу, психологічного. Тобто, якщо будемо говорити відверто, ну, станція Академік Вернадський, вона, звісно, не є така, не розташована в таких мега-екстремальних умовах Антарктики, як, наприклад, станції, які розташовані на материку в центрі Антарктики. Але сама суть перебування людей – це те, що станція дуже маленька, відповідно, малий простір, знову ж таки, ті умови короткого
дня, обмеження сонячної активності, ну і скупчення людей на маленькій площі, відповідно, воно теж психологічно впливає. Ну, якщо так сказати, наприклад, щоб ви розуміли, людина, яка вже йде в експедицію, вона вже не може ні на що не повпливати по великому рахунку, а тільки вже сприймає всю інформацію по факту і може взяти участь по поверненню лише додому. От, ну і я так просто для прикладу, наприклад, якщо якийсь хтось з рідних і близьких, а в нас такі були випадки навіть ну, під час моєї зимівки, з якимсь чином померли або загинули на території України, то вже це сприймається просто по факту, але це є теж такий ну, якби тягар для людини, щоб з цим тягарем там зимувати і думати про те, коли ти повернешся. От тому це таке випробування для людей і в першу чергу психологічне випробування на відстані. Психологічно треба бути дуже сильною людиною, мабуть, так, щоб попасти в склад експедиції, тому що справді ну, випробування неабиякі. Ну, власне, так. І тут головне важливо згуртованість команди, тому що це є дуже важлива річ, тому що команда на цілий рік стає ну, реально сім'єю. А це дуже важко, тому що це практично абсолютно чужі люди. Звісно, що є зимівники, які вже зимували раніше, і один другого добре знають, вже друзі. Але практично, якщо попадають нові люди, це є практично ну, як от, чужі люди, які повинні стати такою дружньою родиною. Це не завжди легко відбувається в таких умовах. Як відбувається життя на самій станції Академіка Вернадського? Як виглядав ваш робочий день і якою є Антарктида? Робочий день, він починається в першу чергу в чергових на станції. Це є нічний і денний черговий. Нічний черговий о 8 ранку перездає станцію денному черговому. І денний черговий практично ходить там через кожні 2 години на обходи. Допомагає кухарю готувати їсти, слідкує за всіма блоками станції, що працювали. Відповідно, не було збоїв за пожежною безпекою. От всі інші, наприклад, науковці, які працюють в різних режимах, бо звісно, ви розумієте, що різниця в часі між Вернадським і Україною є 6 або 7 годин, в залежності від пори року. І тому, якщо проводяться якісь експерименти там геофізиків чи метеорологів в часі, вони можуть працювати вночі, робити свої дослідження. Відповідно, вони, коли заступають на чергування, то вони зможуть в них бути ненормований робочий день. Тому в кожного робочий день починається в різну годину. А як такого сніданку спільного в нас немає, є спільний обід і вечеря, де вся команда збирається за спільним столом і обговорюють питання. От по період, коли, звісно, багато снігопадів, це робочий день починається з того, що зимівники виходять кожен на свою територію, є поділена територія для кожного, і відповідно бере в руки лопату і починає розчищати між станціями, між будівлями станції свою територію від снігу. Це така свого роду зарядка на початку дня. Буває, та зарядка може продовжуватися кілька разів на день, тому що якщо такі сильні снігопади, ну, звісно, треба це розчищати проходи між модулями станції. От в літній період, коли снігу менше, звісно, дуже часто зимівники працюють на воді, на човнах. І піймати гарну погоду – це дуже важливо, тому що погода в Антарктиці, особливо в нашому регіоні, дуже мінлива. І коли є сонячні і дні безвітряні, коли океан є спокійний, відразу з самого ранку всі підіймаються, беруть човни і працюють в заданих напрямках. Тому що, нагадаю, станція знаходиться на острові, вона ізольована, власне, вона не на материку. І практично всі роботи або доступ до материка, це в 9 кілометрах, ми працюємо тоді на човнах зодіак.
Відповідно, треба готувати човни, човнове господарство, щоб він був і зранку. Всі практично як на роботу роз'їжджаються човнами по своїх напрямках, де хто працює, геофізики, там геологи, метеорологи роблять станції, беруть зразки води і так далі. Які дослідження відбуваються, Ігоре, там? Над чим працюють наші науковці? Над чим ви працювали? Якою є флора і фауна Антарктиди? І чи справді там в центрі світу відчуваються ці зміни клімату, про які нам зараз усі говорять? Ну, зараз дуже багато, власне, досліджень стосуються зміни клімату. В першу чергу хочу наголосити, що саме чим унікальна станція Академік Вернадський, тим, що фактично з 50-х років в нас є неперерваний ряд таких досліджень метеорологічних, моніторинг, які, власне, унікальні тим, що ці виміри проводилися щодня без розриву в Антарктиці на одній з тій території. І, власне, ось ці дослідження наших метеорологів, ну, разом з аналізом попередніх досліджень британців, показують, що саме в цьому регіоні півострова Антарктичного розташована наша станція, за останні 50 років температура повітря середня піднялася на 3 градуси. Тобто зміни клімату відбуваються. Крім того, інші дослідження також і біологів, в тому числі, пов'язані от зі змінами не тільки клімату, але й змінами екосистеми планети. Тому що це все взаємопов'язано. Змінюється клімат, змінюється екосистема і потужним антропогенним чинником, тобто впливом людини. Ми знаємо, що океан забруднений сильно пластиком. І зараз дослідження вмісту мікропластику в трофічних ланцюгах впливає на тварин. І практично це є одне з теж таких актуальних глобальних досліджень. Зараз мікропластик досягнув, ну, і забруднення пластику навіть берегів Антарктики. Паралельно досліджується теж вмісту інших забрудників в тканинах антарктичних видів тварин. Описуються нові види, тому що Антарктида свій унікальний континент, який є свого роду індикатором взагалі екосистеми планети, що відбувається на планеті. Щодо своїх спостережень, можу сказати, реально змінюється клімат, бо в порівнянні з попередніми роками сам стан океану взимку говорить про те, що, наприклад, в цю зимівку ми у всі літні 3 місяці, ну, наші літні, це червень, липень і серпень, але в Антарктиді це є зима, бо це південна півкуля, ми працювали на човнах в океані. Тобто такого раніше не було. Ми на зиму взагалі човни сховали в так званий спеціальний елін. А цього разу ми працювали на човнах, і мало того, що ми працювали, ми ще й досліджували китів посеред зими, морських ссавців, китів-горбачів, китів-малих смугачів. А це говорить про те, що кити не мігрували з Антарктики, з нашого цього регіону, що завжди відбувалося кожної зими. От. І ми спостерігали не одного-двох, а спостерігали десятки групи тих китів. Тобто практично ось взимку, звісно, лід був на океані, але він був такий не сильний, дрібний, і це дозволяло тваринам залишатися, харчуватися на тій території великим морським ссавцям. Ну, це говорить про і реальні зміни клімату, і це є факт, кажуть, який, про який ми можемо зараз говорити. Ну, ми це тут відчули, в Україні цього року теж не було зими, і аномальне тепло зберігалося усі місяці зимові. Ігор, я розумію, що це все правда, про що нам говорять екологи, тому що ви полярник, і з перших вуст ми зараз чуємо речі, які підтверджують, що справді зміни клімату відбуваються, що температура океану підвищилася, і велике забруднення пластиком відбувається, велике забруднення нашої планети. Як зараз, коли ви повернулися до України, до Львова, тут додому, ви розказуєте про це, можливо, дітям, підліткам, які хочуть з перших вуст почути від полярника всі ці враження? Чи маєте ви зустріч, можливо, по скайп зв'язку, так, дистанційно, бо зараз у нас карантин з нашими дітьми? Ну так, з дітьми я постійно працюю, ну, не тільки з дітьми, і зі студентами. Зараз я вже повернувся до своєї основної роботи в Львівський національний університет імені Івана Франка.
на біологічний факультет, де я працюю на кафедрі зоології. І от же зразу перша зустріч якраз була з школярами, з малої академії, в них була всеукраїнська конференція, і мене запросили розказати дітям так коротко про дослідження біологічні в Антарктиці. І мені було приємно, і дітям було багато слухачів, ну, хоча в скайп-режимі, в Zoom, але це було приємно, бо діти – це вдячні слухачі, і це наше майбутнє, що якраз ті діти, які хочуть займатися наукою. Біологи. Ігор, я вам дуже дякую за те, що і з нами поділилися своїм досвідом, те, що ви побачили в Антарктиді. Впевнена, якби не карантин, ваші лекції зараз у Львові би збирали аншлаги, я би теж там, звичайно, була. Я вам ще раз дуже вдячна. Це Ігор Дикий, полярник, наш львів'янин, українець, який очолив українську експедицію в Антарктиді на станції Академік Вернадський. Вони, на щастя, щасливо повернулися додому вже з Антарктиди, і ми про все це говорили. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.